Дай Боже вам здоров'я, доброго дня. Проект на дерев'яні сходи. На дерев'яні сходи? Так. Воно красиво буде там виглядати? Мудрість, співа, хто дуже вернеє. Дякую. Гарно. Дуже тішимося. Раді. Не буде буде чисто. Ми то зробимо, так? Так. А що ми будемо робити? Бачите, ми не маємо. Це технічна дорога, Буде потрібно. це підрядник. Так. Оце у нас є паркомісця, які передбачені. Це може отако, так. Оце у нас є виїзд міста на парковку. Тут не буде можливості доступу на цю площу, заїзду. Так, у нас буде клумби, щоб усилилися. Ні, просто добре, ми оце зробимо, я розумію. Так, А оце отут ми- що буде? Тут ми на це ми грошей не виділяли. Сюди пішла вулиця. Вона повертає біля школи. Не знаю, ми тут не робимо. Воно трималося тут. Ми тоді підрахували мільйон 200, мільйон 400. Готові? Доброго дня, шановні колеги. Напевно, у Львові чи в області нема жодної дитини, яка хоча б раз в житті з батьками не приїжджала в наш цирк. І останніми роками площа перед цирком була в дуже поганому стані. Тому ми прийняли вольове рішення, знайшли кошти і хочемо в цьому році цю площу привести до ладу. Плюс, звичайно, сквер і пам'ятник Богдану Антоновичу, який також ми маємо великі амбіції зробити, щоб наш славний українець Лемко був увіковічнений. І це була більша промоція для розуміння його творчості. Це досить значні кошти, які ми інвестуємо в цьому році. Плюс ми ще плануємо зробити окремі сходи, які будуть вести до собору Святого Юра. Планується їх зробити дерев'яними, тому що багато людей, які ходять до церкви з цього району, їм треба обходити ген, і це трошки складно є. Тому це велика інвестиція міста. Також ми домовилися з керівництвом цирку, що будемо шукати додаткові кошти для облаштування парковки, тому що ця територія, власне, не була передбачена для фінансування, а хотілося б вже зробити все і зразу до кінця, щоб можна було паркувати машину, коли батьки приїжджають в цирк, ну а в будні дні, щоб мешканці, які тут живуть, працюють, також могли цією парковкою користатися. Це так коротко, кошти є достатньо великі, але насправді, я думаю, це буде оправдано. Дякую. Якщо запитання, готовий дати відповідь. Тут є поруч, також планується його? Також дитячий майданчик буде реставрований, відремонтований. І дуже важливо, що є люди, які дають креативні ідеї. Також є ідея стосовно мотузкового парку для дітей. Тому я переконаний, що, власне, і площа перед цирком, і цей сквер будуть найулюбленішим місцем для відпочинку львів'ян і мешканців, які тут живуть. Тобто хочемо робити все дуже і дуже якісно, досконало. Працювала наша робоча група, куди входять дівчата з департаменту розвитку, активна робота Галицької адміністрації, головного архітектора міста Львова. Тут спільна праця великого колективу. Ну, самі працівники цирку були шоковані, тому що вони не вірили, що колись-небудь до цієї площі руки дійдуть.
Тому що дійсно були складні роки, коштів не було, в цьому році трошки легше, тому ми вирішили, власне, зробити такий подарунок для дітей, для цирку. Чому довгий час місто не робили цей ремонт? Тобто це кошти це? Виключно відсутність грошей. Тому що минулі роки, як ви пригадуєте, ми чекали взагалі по півроку, щоб нам проплатили 10-20 тисяч, коли ми користувалися послугами державного казначейства. Зараз, коли кошти вже є в банку і ми більш вільніші в своїх діях і маємо більше поступлення до місцевого бюджету, звичайно, що в першу чергу ми беремо до інвестування ці проекти, які охоплюють якомога більшу кількість людей. Тобто громадські простори, хідники, щоб львів'яни бачили власне зміни біля свого будинку, на своїй вулиці. Це дуже важливо дійти до кожного будинку. Тому коли ми плануємо бюджет, власне, ми враховуємо дуже велику кількість побажань. Як ви знаєте, на минулому пленарному засіданні ми прийняли також ухвалу про громадський бюджет міста Львова. І тепер орієнтовно 1% бюджету розвитку буде розподілятися за рахунок побажань самих мешканців. Вони будуть мати безпосередній вплив. І ми дуже цінуємо, наприклад, такі проекти, коли мешканці долучаються. Тому що коли, наприклад, ми встановлюємо дитячий майданчик, і мешканці хоча б долучилися, там дали 100 гривень, я переконаний 100%, що цей майданчик буде мати в 100 разів більший догляд і увагу, і ніхто не буде його псувати. Тому що коли люди стоять збоку і спостерігають, коли хтось щось ламає, це дуже некрасиво. Люди повинні відчувати, що це їхнє, що це їм належить, що це належить громаді міста Львова. Дякую. Є ще запитання, шановні колеги? Будь ласка. Може, якщо ви не журналіст, я до вас окремо підійду, добре? Як тоді прохання пані Іванчина. Коли Ірина Романівна прийшла до нас і повідомила таку радісну новину, що у нас буде проводитись реконструкція, ми були в шоці, щасливі від цього. Несподіванка така дуже приємна. Площа потребувала реконструкції роками, але дякуючи співпраці, роботі, ми на кінець то бачимо, що це відновлюється, що буде зроблений благоустрій. Дуже вдячні вам. Чи у вас були якісь побажання, можливо, пропозиції? Звичайно, у нас були побажання, це все було врегульовано, тобто були пропозиції, побажання. Що саме ви пропонували? Скажімо, от ми бачимо пам'ятник, ми хотіли, щоб він тут був. І деякі технічні моменти ми підказували, оскільки ми експлуатували ту площу, ми знали моменти, які є. Тобто звертали увагу на це при проєктуванні робіт. По-моєму, ще в 75-му році перші рази, коли тут плитку поклали, на тому кінець. Більше не було. Як плануєте узгоджувати пам'ятник Богдану Ігорю Антоновичу, власне, з цирком? Є якийсь проєкт, чи це так? Це скорше питання до Ірини Романівни. Звичайно, що проєкт, напевно, є. Ірина Іванчина. Будь ласка, якщо можна, так встаньте, поміняйтеся тоді місцями, можливо. Ірина Іванчина. Ми спільно з управлінням розвитку, спільно з представниками, з керівництвом цирку працювали, можна сказати, над проектом. Були враховані всі пропозиції, ми його презентували керівництву цирку, був і проєктант присутній. Всі технічні моменти ми врегулювали і був реалізований сам проект. По пам'ятнику Богдану Антоничу ця площа була в концепції спроєктована вже з реконструкцією самого скверу і в концепції з будівництвом пам'ятника Антоничу. Два проєктанти спільно працювали над цими проєктами, вони комунікували між собою, вони один одного слухали. І щоб воно було такий єдиний простір, який би мав таке пов'язане між собою і візуально значення. Тому я думаю, що ми цей проєкт реалізуємо. А скажіть, будь ласка, в цьому парку то буде тільки пам'ятник, чи ж можливо ще й ці гірки залишаться, каруселі, качелі? Ми маємо проєкт на пам'ятник, ми маємо проєкт на саму реконструкцію скверу. Пам'ятник по дитячому майданчику управління молоді і спорту буде замовником проєкту. Зараз вони вже над цим проєктом активно працюють. І я думаю, що вони вже десь ближчим часом його будуть презентувати.
Крім цього, також були пропозиції по облаштуванню мотузкового парку саме біля дитячого майданчика. Так само буде і візуалізація, і презентація в 3D-форматі мотузкового парку. Скільки паркомісць має бути тут? Прошу. Паркомісць. По проекту тут є 49 паркомісць. Тобто це за цирком чи? Це заїзд з Городоцької і аж туди в глибину. А яка вартість робіт загалом? Сама площа 1 450 000 гривень. Дякую. Але самі, наприклад, плитки ми бачимо, що тут є певна межа, так? Чи не доходять до самих дверей? Чому, власне? Тут цю межу будуть вже ми домовилися з керівництвом цирку. Яка вартість загалом проекту? Проект розділений, тут є 3 проекти. Перший проект – реконструкція самої площі, тому що ця площа є в користуванні цирку. Вони нам її ухвалою сесії, вона була передана для того, щоб ми могли тут щось робити. Інша частина – це є вже сам сквер. Тобто це зовсім інша частина простору, тому воно тут є все розділене, і це не можна було розглядати як цілісний проект. Тому було прийнято рішення його поділити. Ну, не було прийнято, так було зроблено. А сам проект на пам'ятник, він вже є 3 роки як виконаний, ми його тільки перераховували, тому ми його практично не змінювали. Він такий, якби був 3 роки, такий він і буде зараз. Коли ви плануєте завершити реконструкцію? Я думаю, що саму площу до 2 місяців, я вже так беру з запасом, враховуючи погодні умови, ми плануємо закінчити, але паралельно вже йдуть роботи по реконструкції скверу. Я думаю, що до жовтня місяця будемо старатися все закінчити. Вже з будівництвом самого пам'ятника, бо це трошки більш такі складніші роботи. Цього проекту як громадського простору, так, то що саме з вашого боку? Ну, ми намагалися як мінімум слухати людей. Тут було дуже багато проєктів, так, які щось відкидалося, але вони всі сходилися на тому, і коментарі мешканців, що вони хочуть якусь зелень тут бачити, і вони хочуть якусь тінь тут бачити, тому що виходити з дітками, коли жарко, і тут знаходитись неможливо. Ну і відповідно, що від того відштовхували, що в будь-якому випадку якісь дерева тут мають бути. І якісь трошки газонів має бути, і мають бути лавки, але з другого боку тут має бути місце, що, як, наприклад, якийсь ярмарок, атракціони для дітей, якщо приїхали, наприклад, вони можуть тут стати, вони ж не мають під оперним, або якісь машинки, наприклад. І для цього треба було з другого боку і залишити простір. Тому на цьому ґрунтувалася, в принципі, концепція цього простору, як ставилося завдання проєктантам. Щодо дерев, то тут просто справа в тому, що в будь-якому випадку тут дуже жарко буде, і тут будуть виживати якраз ті дерева, які є дуже південними порівняно, тут будуть виживати ті дерева, які є дуже південними, в принципі, для нашого клімату і потребують менше вологи. І те, що, в принципі, раніше в нас ніколи не садили, тут можна садити. Йдеться про шовковицю, наприклад, яка, в принципі, любить такі рости на півдні. Так само райська яблуня і катальпа. Катальпи будуть такі самі, як на вулиці Курбаса. Вони є такі вони мають круглу форму, за ними не треба доглядати, щоб ця форма круглою лишалася. І вони з формою цирку і з територією якраз мають гарно декоративно виглядати. А шовковиця і райські яблуні ще й прекрасно цвітуть, мають прекрасний запах. Скільки часу працювали? Остання фаза, коли вже знайшли ідею, в принципі, про те, що це мають бути якісь кола, то працювали буквально 1,5 місяці, але, що цікаво, от візуалізації, наприклад, всюди опубліковані є попереднього варіанту, але ми його ще трошки допрацювали, і тому сам малюнок кіл є трошки інший порівняно з тим і малюнок газонів. В підсумку буде ще трошки видозмінений порівняно з тими візуалізаціями, які були опубліковані. Там незначні зміни, просто так, нам здається, що трохи краще.